Доброго вечора, Сергій Петрович. Раді бачити вас в нашій студії від імені наших глядачів. Я теж вам дякую за те, що знайшли можливість і виділили для нас час. Я не буду приховувати, що ми знайомі давно і що навіть певний час працювали разом і що зустрічалися і в кадрі поза ним. Але зараз я більше спостерігаю за вами у Фейсбуці. І з того, що я бачу, я можу сказати, що ви перетворюєтесь на політика. Все більше політичних, скажімо, гасел, коментарів і таке інше. Ви очолили «Європейську солідарність» близько року тому. Так. І от мені цікаво знати, як виграла партійна організація від того, що зараз нею опікуєтеся ви. І чому така зміна відбулася? Які завдання ставить перед вами партія? Спільно із осередками партійними в районах, містах, об'єднаних територіальних громадах ми продовжуємо працювати і примножувати ті напрацювання, які були до цього часу. І той результат цієї роботи, цих місяців, є те, що буквально останніми тижнями кількість членів нашої партійної організації виросла на понад 100. І це не просто на папері, це люди, які отримали членські квитки і є активними учасниками партійної діяльності. І це прослідковується від Гайворона до Світловодська, від північних до південних районів Кіровоградщини. Де все-таки «Європейська солідарність» має більшу підтримку, за вашим відчуттям? За моїм переконанням, а оскільки Кіровоградщина голосує так, кажуть соціологи, голосує вся Україна, тому що саме Кіровоградщина зіткана із 1939 році із території різних регіонів України. І таким чином відмінності від Гайворона як західної бішментальності до Світловодського Олександрії, східної бішментальності, говорить про те, що саме такий результат і дає Кіровоградщина. І тому, відвідуючи Гайворон, я бачу там найбільшу підтримку європейської солідарності і водночас прослідковуються інші тенденції на Сході. Але в результаті Кіровоградщина дає той же ж самий, ту ж саму цифру, той самий електоральний рівень підтримки європейської солідарності, як і вся Україна. Тобто традиційно зріс. Ну, це коли ми за виборами спостерігаємо, то я тут з вами солідарна в тому сенсі, що Кіровоградщина дає зріс. Як ви збираєтеся, ну, скажімо, охоплювати ті регіони, які, ну, з давніх давен все-таки належать не Порошенкові і не, скажімо, там політичним силам, які більше акцентуються на пронаціоналістичних ідеях? Що ви можете запропонувати в своєму рідному краї? Тому що там традиційно, ну, так собі підтримують європейську солідарність і подібні політичні сили. З 2014 року, з 2015 року, тоді БПП і представлення на місцях команди Кузьменка як очільника області, як людини, яка має вертикаль і до районів, міст в управлінні, ми показали за підтримки центральних органів влади, за підтримки п'ятого президента Петра Порошенка про те, що у нас є вертикаль, є команда, яка працює для того, щоб Україна була кращою, Кіровоградщина ставала кращою. І ми можемо говорити про те, що в кожному місті, в кожному районі за ці роки відбулись певні зміни на краще. Ну от візьмемо, наприклад, східну частину Кіровоградщини. Практично в'їзд із Дніпропетровської області до Кіровоградської відслідковується усіма, оскільки це набагато якісніші східна, дороги. Це ваша батьківщина. З Полтавської області теж є дорога. З'явились дороги на Кіровоградщині, і коли до 2015 року з посмішкою нас приймали і говорили із сарказмом про якість доріг на Кіровоградщині, то за ці роки почали поважати, почали відзначати про те, що відбулися зміни на краще.
І ті тенденції, які зараз є в державі, ми ж бачимо про те, що коли б місцеві вибори відбулися рік тому, то результат був би зовсім інший, ніж той, який ми очікуємо зараз, коли ми бачимо ті рейтинги, бачимо те ставлення, бачимо ту переоцінку, оскільки запит на фахівців, які вміють працювати, бо кататись на самокаті в кабінеті прем'єра – це, можливо, прикольно, але слід займатися і економікою, а за перші два місяці, і про це говорив президент Зеленський при зміні уряду Гончарука, мінус 16 мільярдів до державного бюджету, а за п'ять місяців цього року мінус 40 мільярдів. Тому кіно – це добре, а от реальне життя – це не фільм. Реальним життям треба займатися, реальним життям треба опікувати щодня професіонально. І тому запит на професіоналів, професіоналів, які є в команді Кузьменка, і залишаємось ми разом, якраз ми можемо презентувати безпосередньо вже на територіях, бо як очільник Європейської солідарності зараз готуємось до виборів у вільний від роботи час, і тому у Фейсбуці ви прослідковуєте, як мої дописи щодо робочих моментів, очолюючи департамент надання адміністративних послуг, так і у вільний від роботи час партійну діяльність. От, наприклад, позаминулої суботи був в Гайвороні, і на інших вихідних теж планую здійснювати поїздки, зустрічі. Коли це близько до Кропивницького чи Олександрії, то це і після роботи, оскільки зараз літній, довгий, тривалий день. До речі, Фейсбук-сторінку ви самі ведете? Те, що я читаю в Фейсбуці, написано вами? Навчився і веду сам. І розповідаю в робочий час про роботу в департаменті, цікава досить робота, в позаробочий час, у вихідні дні про партійну діяльність. А коментарі читаєте? Як реагуєте на коментарі? Я намагаюсь коментарі не читати, оскільки розумію, що той, хто сприймає мене і мою роботу, будуть коментувати гарно. Ті, хто не сприймає, будуть коментувати погано. Тобто завчасно вже знаю і намагаюся на це не витрачати час, оскільки є дуже багато інших завдань і питань, які слід вирішувати і опрацьовувати. Я хочу повернутися на що витрачати час до сказаного вами, а саме про ми говорили про відремонтовані дороги. Окрім того, що люди були вдячні, люди ще й про ті ж самі коментарі, до речі, говорили, що дорога то постелена до вас додому, і такі речі теж звучали на адресу тих, хто займався ремонтом доріг в цьому напрямку. Як, до речі, ви реагували на такі закиди? На Кривоградщині найгірша дорога була між, або одна з найгірших доріг була Знам'янка-Олександрія. Але це єдина дорога, яка сполучає східні і західні області України саме через цю дорогу. І тому поступово почали з'являтися дороги по всій Кіровоградській області. Коли спочатку почали говорити про цю дорогу, то тепер ми вже говоримо про Миколаївський напрямок. Тепер ми говоримо про напрямок, який ми розпочали минулого року на Умань. На жаль, в цьому році він не продовжується. Я не бачу роботи на масових робіт на дорогах нашої області. Є роботи, читаю в інтернеті, в напрямку Кривого Рога, на території Кривоградщини, але того, щоб констатувати велике будівництво президента Зеленського в Кіровоградській області на дорогах, то я... Ну, на південь дорога будується зараз. Може, вони на території Кіровоградщини, а вже на Миколаївщині, але все-таки... Їздив декілька тижнів до Миколаєва на День військово-морських сил, де підшефний корабель команду капітана вітав із святом, то дійсно мене вразило на території Миколаївської області від кордону з Кіровоградської до самого Миколаєва кипить робота. Вихідний, неділя. Дуже багато працівників, дуже багато техніки, і по Кіровоградській області тиша.
Це мене особисто вразило і образило про те, що ми збавляємо темпи, щоб ставати кращими. Я хочу повернутися до завдань, які перед вами ставило керівництво партії, коли ви обійняли позицію керівника територіальної організації. Чого саме від вас чекають, раз вирішили, що ви будете займатися обласною організацією? Ви сказали, що побільшало людей в організації. Це головна мета? Президент України, лідер партії Петро Порошенко, є людиною, яка постійно займається питаннями, які є найголовнішими для держави. І продовжується і до цього часу ті напрямки роботи, як армія. Ми розуміємо, що є війна і армію треба підтримувати. Це мова, і ми бачили під Верховною Радою протести, ті, які викликані були ідеєю щодо змінити підходи до вивчення державної мови. Ви, до речі, берете участь у цих акціях? Безумовно, безумовно, разом із представниками Європейської солідарності Кіровоградщини ми виїздимо до Києва і до Печерського суду, коли обирали запобіжний захід Петру Порошенку, і велика група представників Кіровоградщини була під Верховною Радою, коли проблема була із хотіли створити проблему для державної мови України. Тому Кіровоградщина представлена, не представлена досить таки гучно. Тому армія, мова, віра – це те, чим продовжує займатися Петро Порошенко. Це той напрямок, який потрібен для збереження України як держави. І також реагування на ті виклики, які є для всієї країни саме зараз. І коли розпочалась епідемія грипу, несподівано, в березні, бо начебто до цього часу, в лютому, не було зрозуміло, що коли іде епідемія, то вона може бути пандемією. І що коли коронавірус – невивчена хвороба, то засоби захисту повинно бути їх декілька разів більше, ніж зазвичай, коли звичайний сезонний грип і сезонна епідемія грипу. І коли в лютому місяці вивозили засоби захисту, як захисні маски, як і костюми захисні, то в березні місяці, коли вже заборонили їх вивезення, виявилося, що не вистачає в Україні для лікарів, для мешканців, для лікарень і засобів захисту, і тієї апаратури, яка потрібна. І хочу навести приклад, оскільки Петро Порошенко, фонд Петра Порошенка передав 1300 захисних костюмів для лікарів Кіровоградщини, 50 пульсоксиметрів, які конче потрібні. Мешканці Кіровоградщини звертались до волонтерського штабу з тим, що продуктові набори бажано отримати, бо є проблеми із придбанням продуктів харчування, особливо в умовах ізоляції, самоізоляції. Але яскравий приклад постійної уваги, незмінної уваги її президента до найвизначніших, найпроблемніших ділянок – це наш, візьмемо, госпіталь для ветеранів, де Петро Олексійович був особисто. І госпіталь не належав до і не належить до тих опорних лікарень, де лікується коронавірус. І тому там не було засобів захисту, і фонд Порошенка звернув увагу, і ми передали костюми захисні, передали пульсоксиметри саме для госпіталю. І ми розуміємо про те, що друга хвиля коронавірусу буде вона восени. Помножена вона буде або підсилена сезонними грипоподібними захворюваннями, простудними захворюваннями. І коли після першої хвилі, після весни розпочалось літо і все одно карантин не завершений, то після осені і початку простудних захворювань буде зима, а ми бачили, яка зима була тепла в цьому році і якраз сприяла розповсюдженню простудних захворювань. Після зими весна і тільки тоді буде літо. Тобто вийде, що друга хвиля буде занадто тривалою, аж поки, зрозуміло, не буде винайдено вакцини. Я все-таки сподіваюся на оптимістичні прогнози і хочу тут зробити ремарку щодо, ну скажімо, викликів, з якими стикається влада. Ви сказали, що не надто оперативні були реакції, якщо я вас правильно зрозуміла.
Але я хочу нагадати, що коли були виклики, які стояли перед Порошенко і перед тією вертикалю влади, теж можна закидати, наприклад, не надто оперативні реакції на події, які відбувалися тоді. Тоді це була війна на Сході, яка тільки почалася, і поверталися військові сюди. Найгостріше, наскільки я пам'ятаю, ну так, мені здається, було питання виділення землі воєкомату. І тоді теж оперативністю влада не відрізнялася і логікою, послідовністю, чіткістю дій. Я теж згадую велику кількість протестувальників на площі Героїв Майдану, оскільки Держгеокадастр – це не структура, яка підпорядковується обласній державній адміністрації безпосередньо Києву, Держгеокадастру України, не видавав документи на 2 гектари землі для учасників бойових дій. І на площі з Сергієм Кузьменком із учасниками антитерористичної операції, членами їх сімей, членами сімей загиблих, ми вислухали і вирішували алгоритм, як вийти з цієї ситуації. І згадайте, уже через декілька місяців, коли розмобілізувала ситуація, проблеми в отриманні останніми роками ви не чули, оскільки ця проблема була вирішена. Що означає любий протест? Це можливість донести до влади те, що не вирішується в письмовому зверненні, особистому зверненні, телефонним дзвінком. Тобто це є ознакою демократичного суспільства, коли певна соціальна група виходить і заявляє про свою проблему саме таким чином. До цього треба ставитись виважено, спокійно і реагувати на цю проблему. Як приклад, повторюсь, ця проблема була на Кіровоградщині вирішена. Щодо ідеалізування Порошенка і нас при владі, однозначно ні. Це було моє наступне питання. 5 років у вертикалі владній. При президенті Порошенку ви продовжуєте працювати в політичній організації, яку очолює 5-й президент України. Невже ви розділяєте усі його дії, вчинки і рішення? Я не ідеалізую Порошенка, тому що не можна ідеалізувати людину. В кожного є свої плюси, свої мінуси. Але нам не соромно, якою ми передали Кіровоградщину наступній команді управлінців, які прийшли і почали здійснювати управління Кіровоградською областю. Йшлось про те, що ви передали її нижче рейтингом, ніж потім вона стала за новою командою. Я з подивом почув, що ми передали область на 18-му місці, хоча статистика розміщена на сайті Мінрегіону за остання статистика перед звільненням команди Кузьменка, і це вже уряд Гончарука був, то ми передали область на 5-му місці, і варто всього-навсього подивитись на сайт Мінрегіону. Це є оприлюдненим уже давним-давно матеріалом, який можна було б використати. Просто взяв, теж перевірив, бо я пам'ятав, що ми передали область на 5-му місці, але воно так і є. Але за інше зараз хотів би сказати. Не аналізуючи Порошенка, я хочу єдине, що проаналізувати. А чи стали ми жити за цей рік краще при новій владі, яка обіцяла і кінець епохи бідності, і кінець епохи брехні, і кінець епохи кумовства? Чи настали ці кінці? Чи стали ми жити краще? Безумовно, можна все списати на коронавірус, але що до коронавірусу економіка почала шкотильгати, і прикладом цього вже наводив мінус 16 мільярдів, ще й коронавірус розпочався, ще і карантин розпочався, а вже за перші 2 місяці цього року до державного бюджету гривень не надійшло. Я думаю, ми зрозуміємо відповідь на це питання, її дадуть люди, коли будуть вибори найближчі до місцевих органів самоврядування, і тоді ми, я думаю, відповідь цю отримаємо. Про вашу педагогічну діяльність. Скільки років ви працювали у школі? Я працював 5 років вчителем, 18 років директором, тобто в одній школі, нині це Олександрійський колегіум, 23 роки з 92-го року. Я чому питаю? Тому що там, наскільки я знаю, враховується і студентство педагогам теж у загальний стаж. Я навчався заочно, оскільки треба було заробляти кошти для того, щоб жити. У мене
не було звідки отримати підтримки. І я знав, що надію саме на себе, і тому я навчався заочно і працював. Але в цьому контексті я хотіла би поговорити про інше, про вже той період вашого життя, коли ви очолювали Олександрійський колегіум. А більше про те, як ви перестали його очолювати, переставали, скажімо так, його очолювати, тому що була низка ініціатив, аби ви залишили цю посаду. І йшлося навіть про якісь судові рішення, які все-таки повертали вас на цю посаду. Тоді, на той момент, ці ініціативи йшли від міської ради Олександрії, від керівництва Олександрії, а саме Степана Цапюка. Є багато в ЗМІ матеріалів, де він говорить про те, що, ну там, скажімо, не надто чесно чи правильно велася там економічна чи якась там діяльність колегіуму, або там, скажімо, ще якісь за які були на ваш адрес. Але, зрештою, ви таки дійшли консенсусу. Чим ви поясните цю ситуацію і як вона змогла закінчитися все-таки миром? Ви знаєте, що я є неконфліктною людиною і вмію знайти мову завжди. Щодо тієї ситуації, про яку ви говорите, то коли б щось би там було, то вже пройшло майже 10 років, була б уже певна оцінка чи судів, чи тих, до кого зверталися. Оцінка судів є, ви їх всі виграли. Це раз. І наступне. Дивним чином, а я був депутатом Олександрійської міської ради 3 скликань, як я перестав бути депутатом, так і припинились всі от такі звинувачення. Сьогодні ви спілкуєтеся з керівником міської ради Олександрії, і як знаходите, ви спілкувалися з ним, мусили, принаймні, коли були заступником голови обласної державної адміністрації, все-таки якісь спільні, очевидно, справи у вас були. Як сьогодні це відбувається? Нормальне спілкування. Це вам не завадило перспективу? Ні в якому разі. Я прекрасно розумію про те, що є керівник міста, з яким ми працюємо, з яким ми спілкуємось нормально, і нормальне людське спілкування. Тобто зараз говорити про якісь залишки тих от подій, от зараз роблю паузи при спілкуванні, бо я вже й забув про них, про те, що таке було, оскільки то вже перегорнута сторінка, і ми живемо зараз. Це найскандальніше, що Google про вас розказує, це оця історія. Ще Google розказує, як ви балотувалися до Верховної Ради в Олександрії, 103-й виборчий округ. Разом з вами пан Цапюк балотувався, а ще ваш абсолютний тезка. Клон, так називають журналісти в своїх статтях, які описують ці події. Зрештою, виграв представник партії «Слуга народу», але тим не менш, хто, як ви думаєте, вам організував цього клона? Тому що там чоловік має якусь прописку взагалі там з іншої області, його, по-моєму, навіть не бачили візуально виборці цього округу. Це був цікавий час, і я отримав цікавий досвід. Задавався питанням, хто це зробив. Я думаю, час розставить все на місця. Для мене було важливо пройти той період, я його пройшов, і що можна сказати. Коли я, Коваленко Сергій Петрович від Європейської солідарності, і Коваленко Сергій Петрович з київської прописки від «Слуги народу». Ви його, до речі, бачили хоч раз? Ні. Хотілося побачити тоді, але зараз такого бажання немає. Але що в результаті показало? Про те, що я отримав понад 3000 голосів. Коваленко Сергій Петрович не від Європейської солідарності, а як особистість отримав також понад 3000 голосів. І таким чином два Коваленка Сергія Петровича, я цей результат вважаю, Сумарним. Понад 6 тисяч виборців, які підтримали. І вважаю це тою величезною оцінкою роботи, яка була пророблена за попередні 5 років. І цей досвід однозначно буду використовувати на місцевих виборах. Думаю, що другого Коваленка Сергія Петровича
і другої європейської солідарності, ну, навряд чи вже на місцевих виборах можна буде організувати. Дуже така проста технологія, але вона спрацювала. Тут, очевидно, десь не допрацювала ваша команда, мені здається. Це було цікаво, оскільки є випадки, коли декілька однофамільців на одному окрузі, і з них декілька з однаковими іменами, а ще декілька з однаковими прізвищами на по-батькові. У мене була спочатку ідея написати заяву до поліції, я навіть зразок взяв. Але потім вирішив пройти цей шлях, бо цікаво, як би розвивались події. Але ще раз кажу, оцінка Коваленко Сергій Петрович не я, просто прізвищем я по-батькові, плюс 3 тисячі. Чи це не порушило ваших амбіцій знову балотуватися до Верховної Ради? Є у вас такі наміри? Виборів до Верховної Ради найближчим часом немає. Можливо, будуть. Найближчим часом є вибори до місцевих органів влади, до обласних, до рад об'єднаних територіальних громад, до районних рад. Тут однозначно Європейська солідарність братиме участь в усіх виборах, в усіх рівнях. І я, зокрема, теж. Як бачите себе, де, в якому рівні орган місцевих рад? Для мене дуже цікава обласна рада, оскільки є досвід роботи попереднього періоду, попередніх 5 років. І також, оскільки можна балотуватись до 2 рівнів рад одночасно, то також Олександрійська міська рада. Люди, як показала практика голосування за президента, хочуть бачити нові обличчя. Так само і до Верховної Ради обирали нові обличчя. Європейська солідарність сьогодні може запропонувати нові обличчя своєму електорату? Ви оновлюєтеся? Вважаєте взагалі за потрібне таке робити? Понад 100 членів партії за останні тижні, тобто це є оновлення, є посилення. І головне, не лише нове обличчя, або не стільки нове обличчя. Головне – фаховість, вміння управляти, вміння керувати, вміння брати на себе відповідальність, а не радити, наприклад, продати собаку, щоб заплатити за газ. Про управляти, відповідальність і таке інше. Говоримо про вашу роботу у виконавчій владі. Це 5 років першим заступником з 14 по 19 рік. Дайте оцінку системі, яка працювала тоді, наскільки вона була бюрократичною, тому що мені здається, що все-таки вона була зашкарублішою, ніж тепер. Тепер, як мені здається, вона більш демократична. І чи бюрократизм не в'ївся у вас от за оці 4 роки? 5? Дійсно, це була нова сторінка і важкий крок, оскільки з посади директора школи стати заступником, першим заступником голови обласної державної адміністрації треба було багато чому вчитись. Я неймовірно вдячний керівникам структурних підрозділів, які вчили мене, а моя задача була координувати і організувати і забезпечити їм умови роботи. Оскільки, наприклад, коли житлово-комунальне господарство і фахівець високого рівня Довжук Ольга Васильівна, то ми разом відпрацьовували, і вона мене вчила, як треба вирішувати ті чи інші питання. Питання містобудування, децентралізації, охорони здоров'я. Єдине, де кому не повезло мене вчити, то це управління освіти, оскільки я освітянин. Тут уже я вчу. Але пройшовши певний період, а певний період – це рік для того, щоб можна було мати закритий цикл, тоді вже стає зрозумілим, легким, але завдання посадових осіб такого рівня – це не скільки заміняти, і ні в якому разі не заміняти керівників структурних підрозділів, які працюють десятиліттями, бо вони набували досвід по своїх галузям тривалий час, як допомогти, забезпечити, створити умови роботи цих галузей, і у випадку, коли вирішується питання, яке стосується декількох галузей, бути координатором їх вирішення. Наприклад, для того, щоб побудувати амбулаторії, треба було лікарські амбулаторії, які ми побудували першими 18 амбулаторій, то
За одним столом у мене на нараді сиділи представники охорони здоров'я, управління капітального будівництва, ДАБІ, Державної архітектурно-будівельної інспекції, Обленерго, проєктанти, ті, хто проводить експертизу, ті, хто органи місцевого самоврядування повинні були виготовити проєктно-кошторисну документацію, виділити землю. Тобто кожен отримував в алгоритмі цього вирішення своє завдання і далі тоді виконував цей елемент. Бо окремо керівник структурного підрозділу без сприяння заступника голови обласної державної адміністрації, який відповідає за цей напрямок і координує, це дуже важко зробити. Це неймовірно зробити. Хочу зараз уточнити ще раз, що я мала на увазі, задаючи питання про бюрократію. Порівняємо, як працює бізнес і як працює там державна машина. Да? Мені здається, що державотворцям бракує оперативності, гнучкості в рішеннях, меншої кількості оцих бумажняних бар'єрів. Тобто якісь речі, як мені здається, можна робити швидше, якісніше, дешевше, що важливо для платника податків, ніж це робить державна машина. Чи не здається так вам після 5 років роботи в державній машині? Коли я побачив, скільки документів треба підписувати і не виходити з кабінету, в паперовому варіанті, я тоді подумав, що то більшість часу я буду проводити безпосередньо в кабінеті, а не на виїздах. За час минулої каденції нам вдалося ввести електронний документообіг. Це означає, що той ноутбук, який зі мною в дорозі, чи я в Гайвороні, чи в Світловодську знаходжусь. Це ви знову Фейсбук заповнюєте? Ні, то ж державний, на державному не можна, я з приватного це роблю. Але тоді я знав про те, що документи будуть підписані вчасно, в електронному варіанті. Для цього є електронний цифровий підпис. І де б я не знаходився, я, підписавши документ, розумію про те, що працівники обласної державної адміністрації не очікують, коли я повернусь до кабінету для того, щоб підписати той чи інший документ. І документ, який підписаний і опрацьований, він до будь-якого міністерства в Київ за секунди буде доставлений електронним варіантом, а не треба фельдфігельським зв'язком очікувати, коли прийде спеціальна служба, впакує ці папери і далі доставить до Києва, потім розвезе по міністерствах. Тобто, дійсно, ви праві в тому, що слід міняти, і певні зрушення вже є в цьому аспекті, як, наприклад, електронний документообіг. Сергій Петрович, те, що люди обрали Зеленського і сказали «ні» Порошенку, свідчить про те, що ви не надто багато зробили в просуванні, скажімо, до того президентства, до тієї діяльності влади, яку люди хотіли би бачити. Що взагалі це значило для вас? «Ні» Порошенку у обсязі 70 з лишком відсотків. Це ж автоматично було «ні» і вам, і команді. Де я бачу нашу помилку? Ми мало розповідали про те, що ми робили. І дороги на Кіровоградщині, на відміну від багатьох інших років, і будівництво амбулаторії, придбання шкільних автобусів, придбання автобусів для лікарів сільських лікарських амбулаторій, обласна дитяча лікарня, яка стала взірцевою для закладів такого рівня, увага до і ремонти, і обладнання обласної лікарні, зокрема поліклініка чи ургентна операційна. І можна багато перелічувати, і ми не розповідали про це з тим, щоб виборець міг проаналізувати, що може бути втраченим. Тому що про це треба говорити, бо коли зараз велике будівництво президента Зеленського на Кіровоградщині виглядає як велика добудова президента Порошенка. І візити... Виглядає чи так насправді є? Воно і виглядає, і є. Оскільки в області, от давайте подивимось, приїздив міністр розвитку громад і території Чернишов.
Що ми показували? Показували ті об'єкти, які розпочаті в 17-му, 18-му, 19-му роках нашою командою з Державного фонду регіонального розвитку при президенту Порошенко. Нема що показати. Днями відбувся пікет протесту під обласною державною адміністрацією, де що за лічені місяці треба, щоб завершити будівництво водогону в Долинській, щоб цього спекотного літа долинчани не залишились без води. Ці кошти взяті були на дитячий садок в Черняхівці. Це наше було рішення, Сергія Анатолійовича Кузьменка, про те, що треба будувати дитсадок в Черняхівці, оскільки це Соколівська ОТГ. І це рішення було прийнято до 1 травня 2019 року, як того вимагає законодавство, і запланували на 2020 рік, розуміючи, що джерелом буде Державний фонд регіонального розвитку. Це дуже важливий об'єкт, оскільки там 60 дітей дошкільного віку, 30 з них батьки, і дитсадка немає, 30 з них батьки возять до Кропивницького, ті, хто тут працює, 30 сидить вдома, тобто це дуже важлива проблема. І слід вирішувати. Але треба чітко сказати про те, що як це було заявлено в квітні місяці на засіданні комісії по перерозподілу коштів Державного фонду регіонального розвитку тут в обласній державній адміністрації, про те, що ми побудуємо дитсадок за 30 мільйонів до 1 вересня. Неможливо побудувати дитсадок до 1 вересня в такій кількості витрачених коштів або такій кількості освоєних коштів. Тому і зараз ці кошти лежать невикористаними, водночас у долинчан немає немає води із того водогону, який... Зрозуміла ваша думка, зрозуміла. У вас є досвід, і ви могли би бути корисними. Те, що ви зараз називаєте, це, ну, скажімо, володіння матеріалом, так? Ви могли би бути корисними. Не депутат обласної ради, але тим не менш, чи можете ви свій досвід якось використовувати для Кіровоградщини в цілому? Чи, скажімо, там хотіли чи намагалися ви увійти до громадської ради при обласній державній адміністрації? Яким чином ділитесь ним? Чи просто чекаєте часу, коли ви будете обіймати певну посаду? Коли 11 листопада був представлений голова обласної державної адміністрації, тепер уже нинішній Андрій Болонь, в нього в кабінеті, відповідно до законодавства, відбулася розмова щодо подальшої роботи. Я сказав про те, що я готовий працювати. Мені сказав Андрій Богданович про те, що мені буде некомфортно працювати з ними, я повинен шукати інше місце роботи. Він правим виявився? Було некомфортно? Однозначно. Я б, дивлячись на те, що відбулося, однозначно мені б там було некомфортно, тому що при Кузьменку стояли інші завдання працювати на Кіровоградщину, яким чином. Я ще 3 тижні працював, бо треба було вирішити питання по Світловодську. Обмінявся номерами телефонів із Ігорем Валерійовичем Кузьміним, який зараз є першим заступником, завжди готовий допомогти, оскільки маю досвід. До цього часу не було ніяких звернень телефонних, ні в спілкуванні, то тоді вважаю, що це не потрібно. Але щодо того, який досвід і де застосовується, то не дарма директор департаменту надання адміністративних послуг міської ради міста Кропивницького, оскільки це той департамент, який працює екстериторіально, включаючи всю територію Кіровоградської області, наприклад, реєстратори юридичних чи фізичних осіб, наприклад, послуги сервісного центру МВС, які треба організувати в новій будівлі, оскільки коли зараз ЦНАП надає 173 послуги, то при приїзді в нову будівлю, куди ми запрошуємо і кропивничан, і гостей міста, які потребуватимуть, наприклад, послуги реєстрації автомобіля, отримання закордонного паспорту, щоб не стояти в чергах. Тобто понад 300 послуг, які будуть надавати цій будівлі. Це супер ідея, яку реалізує міський голова Кропивницького Андрій Павлович Райкович, оскільки саме це є форпост
влади, коли мешканець Кропивницького, мешканець Кіровоградщини знає, що є місце, куди можна прийти з любим питанням, і це питання або буде вирішено, або допоможуть знайти шляхи його вирішення. І навіть не по старішу черзі при цьому? На першому поверсі в фронт-офісі одночасно буде здійснювати прийом 76 працівників, тобто 76 відвідувачів. І зрозуміло, комфортні умови перебування і поєднання з моїм досвідом на посаді першого заступника голови обласної державної адміністрації, того, що треба поєднати і потребує особливої уваги, оскільки тут повинні працювати і сервісний центр, коли ми автомобілі і послуги МРЕО колишнього даємо. Це і послуги міграційної служби, це і пенсійний фонд, це і соціальний захист. Сергій Петрович, це вже практична реклама центру. Але відповідь на ваше питання, чому ця робота і чому вона цікава. Наступне питання, виходячи з того, що ви зараз сказали. Ви працюєте в команді Райковича в Кропивницькому, ви очолюєте департамент. Чому не в Олександрії? Саме тут є той департамент, який якнайбільше вимагає того досвіду, застосування того досвіду, який є в мене в ці роки. На той час це була вакансія. Я взяв участь в конкурсі і переміг, і став керівником департаменту. В Олександрії на той час вакансій таких не було, і тому саме тут. Але я впевнений, що 25 жовтня недалеко, і я вже говорив про те, що Олександрійська міська рада і балотування до неї. Ви прийдете до громади Олександрії просити про підтримку, а так. Працюєте ви фактично на громаду Кропивницького, не справедливо. І на громаду Олександрії теж, оскільки багато дій, які відбуваються у ЦНАПі і будуть відбуватись уже в новому приміщенні департаменту, будуть також і для олександрійців. Мені приємно бачити відвідувачів олександрійців земляків. До того ж, нещодавно реалізуючи проєкт Сергія Кузьменка «Турбота», саме на будинку футболу ми волонтери готували соціально-продовольчі набори, і я особисто провів разом із своїми колегами, друзями, знайомими там дуже багато часу, оскільки 15 тисяч звернень до Сергія Кузьменка і реалізація цього проєкту «Турбота» саме і говорять про також одну із сторінок моєї діяльності в Олександрії. Тобто ви теж були партнером цього проєкту? Так. Я вам дякую за розмову сьогодні. Раз ви будете працювати в політичному полі, а програма наша суспільно-політична, очевидно, ми ще не раз зустрінемося з вами. Відтак, спасибі за сьогоднішню розмову і до наступних зустрічей. Дякую вам.